83-річного актора, сценариста і режисера Ореста Савку сьогодні провели в останню путь у Тернополі. У Домі печалі зібрались його рідні, друзі та колеги. Поряд із труною – актори Народного драмтеатру студії «Сузір'я», де Орест Савка був художнім керівником. Усі вони в козацьких одностроях. Такою була остання воля наставника, розповідає один із акторів «Сузір'я» Юрій Дзюла. Виступав не тільки як театральний режисер, а як батько. Дійсно, як батько, який дуже багато в чому навчив і допомагав. Запам'ятаю світлим, щирим, правдивим, адже дійсно він ненавидів брехню, любив тільки правду. І завжди такою людиною, яка йшла до своєї мети. Свою кар'єру Орест Савка розпочинав у Тернопільському обласному драмтеатрі, пригадує його колега і народний артист України В'ячеслав Хім'як. А згодом, каже, він став режисером Копичинецького народного драмтеатру, де пропрацював більше 40 років. Це титанічна робота. Ми ще не до кінця оцінили значення отих народних колективів, які були в області, і, зокрема, роботу Ореста. У 80 років Ореста Савки тричі зупинялось серце, але його врятували, пригадує донька Мар'яна. Каже, з того часу батько хворів, втім все одно хотів творити. Напевно, це був вже відведений йому час, такий понад те, що було відведено загалом. І він вже весь цей час він лікувався. Він не хотів помирати, тобто в нього не було такої думки. Він думав про те, що як він буде все ще збирати акторів в себе вдома для того, щоб робити репетиції. І зрештою, за цей час ще було багато гарних моментів його святкування ювілею з його театром. Він встиг набутися зі своїми внуками і побачити правнука. Поховають Ореста Савку у Копиченцях. Попрощалися з ним за акторською традицією. І знаєте, він був актором, а акторів проважають оплесками. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.